Благодійний фонд «Майбутнє сиріт» організовує програму «Запроси дитину на свята канікули в родину». Кожен вихованець інтернатного закладу тепер має змогу провести свої канікули чи свята по-іншому в сімейному колі небайдужих людей. Детальніше про це розкаже координаторка програми Ірина Вакалюк, директор благодійного фонду Андрій Назаренко та учасниця програми Оксана Бадло. Доброго ранку! Доброго ранку! Ну і насамперед хочеться дізнатися так і більше про цю програму. Ну, саме наш фонд вже близько 2 років активно реалізовує цю програму «Тренинг Тернопільщини». Проте маємо позитивний досвід, оскільки років 8-9 назад наша організація була як співорганізатор цієї програми. І ми мали прекрасний досвід саме в участі діток, оскільки бачили, як кожна дитина себе по-іншому поводить саме після таких візитів. І ось вже пройшло стільки багато років, ми вирішили відновити, тому що надихає історії учасників, тобто і діток, які справді, як то кажуть, знайшли собі окремі з них другу родину. Багато діток були всиновлені, окремі мали наставників, і це дуже радувало. Тому от вже буквально, кажу так, 2 роки маємо багато людей, які реєструються, які цікавляться. І от я не буду говорити, як приклад, от пані Оксана, яка взяла один раз участь, потім другий і третій. І вона вже взагалі навіть поза межами нашої програми активно взаємодіє з дитиною. І бачимо, як то кажуть, які є зміни саме і в поведінці. Так, ви як психолог можете оцінити, як дитина після того, як побула десь в сім'ї, почуває себе, коли проходить? Ну, знаєте, зазвичай кажуть, що треба певний термін, тобто для дитини для окремої це адаптація, це може бути і рік, так, може і 2, коли можна побачити реальні зміни. Проте, от такі елементарні поведінкові на рівні, так, то ми бачимо, оскільки дитина, вона стає набагато впевненіше стають. Вони проявляють більше ініціативу. Побутові речі для них стають набагато вже якимись такими, як то кажуть, прикладними. Так? Якщо ми привикли, що зазвичай в інтернатній системі там готують їсти, подають все там на тарілці, дитина не розуміє, це такий зв'язок, звідки що береться, тут вже бачимо, що з цим в дітей набагато покращилося. Це їхні життєві навики, я би так сказала. Розкажіть детальніше про механізм реалізації цієї програми, як все відбувається і чи кожен може взяти дитину до себе додому? Чи, можливо, є якісь обмеження, можливо, віковічі? Ну, дивіться, ми реалізуємо для діток, які віком від 6 років по 17 років, так, це шкільний такий вік. Особливості таких якихось немає, тільки що було велике бажання прийняти дитину, враховуючи те, що ти не виховується в інтернатному закладі. Документи – це довідка про несудимість, довідка від психіатра і від нарколога. І, звичайно, що дозвіл зі служби про те, що от всі умови дозволяють, щоб дитина гостювала. Ну, тут мається на увазі більше про безпеку самої дитини і про те, щоб їй було комфортно, щоб дитина пішла в здорову сім'ю, так, щоб не було якоїсь загрози для її життя. От такі це обов'язково повинна бути повна сім'я. Ні, сім'я не повна, але я ще хотів додати, що зараз оце люди почали телефонувати і хотілося, от, користуючись нагодою в ефірі, сказати, що є люди, попадають люди, які не мають терпіння збирати ці документи. Ага. Але це ми думаємо про державну дитину, про її безпеку, і тому ці вимоги є держави, і ми інакше не можемо. Тому якщо людина, яка звернувшись для участі в цій акції, нам ставить, деколи бувають такі розмови, що о, так багато це документів, запрошу, ви що там, взагалі всі подуріли, чи що, тобто я хочу дитину взяти, давайте мені дитину, а не тут мені всякі документи. Тобто навіть такі випадки бувають. Тому ви можете вже зараз сказати, до психолога можете вже? Так. У мене просто такий висновок, що якщо людина, ну, сім'я не має терпіння навіть на таких речах, то як вона буде мати терпіння з дитиною, яка з дитячого будинку буде? Там ж треба мати терпіння. А загалом, стосовно активності тернопільських сімей, наскільки наші тернопільські сім'ї активні? З області чи тільки Тернополя? З області. І скільки вже взяли участь у цій програмі, скільки вже є хоче? Зареєструвалися? Дивіться, якщо говорити за час, то ми почали в кінці 17-го року, як активно реалізовувати, це буквально вже третій
4 роки, я б так сказала, етап. Ми маємо 22 сім'ї, які взяли участь в цій програмі, і 26 дітей з інтернатного закладу, з інтернатних закладів нашої області, які взяли участь в цій сім'ї. Зараз, станом на сьогоднішній день, ми маємо 14 людей, які поцікавилися, які зареєструвалися різними способами, і буквально з них половина семеро, які готові брати участь в цій програмі знову. Тобто, як не виключення, ті самі сім'ї, які вже брали на Великодні свята діток, вони аналогічно знову хочуть брати, оскільки вони, як то кажуть, не бояться, вже більше мають якоїсь такої впевненості і досвіду. І, як приклад, може бути... Так, ну, пані Оксана, ми хотіли вас одразу запитати стосовно того, ну як ви наважилися, звідки виникла ідея, чому виникло бажання? Зайшла в Фейсбук. Так. І кожного ранку побачила оголошення, поговорила з рідними і все. І ми одноголосно вирішили, що ми хочемо. А як це відбувається? Людина приходить в заклад інтернатний, так, і вибирає дитину, чи дивіться, людина заповняє ще анкетку. Повністю всі такі моменти в плані консультації це надаю я, так як я координаторка. Людина телефонує, як було з пані Оксаною. Оксана набрала, сказала, що вона то така, то і така. Ну, звичайно, я не знала, хто пані Оксана. Так, і ми вже тоді спочатку поговорили в телефонному режимі, що для цього потрібно. Оксана одразу без заперечень сказала так, окей, там нема проблем. Тобто, знаєте, часом є такі люди, які спочатку так дещо, а можливо без них. А Оксана, тобто, на всі повністю умови, там ті довідки, я їй там купа поперезивала. І зазвичай люди дуже так якось, знаєте, відносяться, ну, не прийняли. Через зайнятість, так. Так, що які там ще, а потім ще раз, а Оксана, а окей, з усмішкою, з таким якимось позитивом сказала, що вона не проти всі підготувати. Я ж так була здивована, каже, пані Оксана, вам треба буде тут в службу. Ну, добре, добре, все. Знаєте, видно, що людина настільки була налаштована позитивно. Потім після цього ми мали зустріч в нас вже на офісі, вже більше детальніше я Оксані розказала. Ми подивилися, тобто, яка є вікова категорія в пані Оксани дитина. Оскільки для того, щоб краще була взаємодія батьків, які беруть, стараємося підбирати саме по вікових оцих таких особливостей. Так, що там дитині є 13 років біологічні, аналогічно в такій віковій категорії бажано, ну, як кажуть, підібрати під сім'ю, для того, щоб була налагоджена комунікація і щоб було простіше. Тому що зрозуміло, якщо тут був запит в людини, там, не знаю, на, ну, є там дитинка 6 років, наприклад, а ми там дамо 15, то можуть бути якісь, як то кажуть, несумісні речі, і важко буде повсякденно. Ви тут зазначили, що від 6 років беруть дітей, а якщо молодші, то, можливо, це психологічно так, вони так, оскільки такі дітки вони більше готуються на всиновлення, на прийомні сім'ї, тому що для дитини ми розуміємо, найкраще середовище для розвитку це, це тільки сім'я, так, яка прийме і не на один раз, на два, а яка зможе забрати назавжди. Всі ці дітки до 6 років, вони просто мріють про ту маму, яка візьме за руку і поведе. І, на жаль, от саме от такі візити, якби робились, вони дуже травматично на розвитку. Може, прив'язується дитина, так, і згодом важко розставатися. Вони всі, ну, переважно навіть дорослі, коли ти навіть приходиш десь в заклад, в них асоціюється вже саме ця програма з тим, що от можна піти в сім'ю. І вони вже навіть, ну, очікують про те, що ага, прийшли, значить, хто мене візьме? Валізу вже зібрали. А вже знову, тобто вони вже себе готують. І це ще разок із того, що дітям в інтернатних закладах найкраще, щоб вони виховувалися в родинному теплі. Тому що це база формується і все формується. Пані Оксано, так. Які у вас були враження? Ми знаємо, кого що ви вже взяли, брали так участь у програмі раніше. Які були у вас враження після першої участі? Ну, дуже позитивні. А кого ви взяли? Це дівчинка? Хлопчик. Хлопчик. У мене хлопчик 13 років. І ви відповідно? І, так, Іра нам показала списки. Ми, як вони потоваришували? Дуже добре. Ліпші колеги. Ну, як? Вони, коли ми, Сергійко до нас приходить на вихідні, то вони спілкуються, все. Але так як кожна дитина зайнята по-своєму, тобто вони часто не спілкуються. Кожного дня не зізвонюються. А так взагалі дуже хорошо. Я б радила, наприклад, це взагалі. Це дуже позитивні такі. Це, ну, ви себе сприймаєте по-іншому, ви тоді дивитесь на себе по-іншому. У вас життя міняється кардинально, ви розумієте, що не ви в тому світі одні. І ці діти, вони так само, вони дуже хочуть цього, вони не хочуть там від вас іграшок, подарунків, вони хочуть просто спілкування. Ми ходили гуляти, ми дивилися фільми, ми
багато говорили. І зараз от кожного дня, от до мене Сергійко дзвонить кожного дня. Це там, якщо я до 9 на роботі, після 9 він дзвонить, питається, як ви, що ви, а ви маєте можливість говорити? А скільки часу Сергійко побував у вашій сім'ї? Ну, на Різдвяні свята і на Великодні, і потім ми брали його на літо, на місяць. І при можливості, коли в мене співпадають вихідні, субота, неділя, так само по можливості стараюся його брати до себе. Тобто це людина сама вирішує, на скільки днів взяти дитину, чи... Та це все індивідуально, ми розуміємо, що ну, встановлено немає такого, це ми хочемо повністю так підлаштуватись під людей, щоб їм було комфортно, бо знаєте, в когось зайнятість, робота. Угу. От в Оксаному випадку, ну, настільки, не то, що імпонує і надихає, це те, що от людина взяла, попробувала, і тобто вона не закрила там далі там свої двері, а далі при можливості це і канікули. Це ж поза межами нашої участі, тобто навіть часом я не знаю, ну, зрозуміло, що там Оксана бере, чи на якісь вихідні, там субота, неділя, чи вона там бере на якісь ще інші якісь такі дні, коли їй, тобто, виходить брати. Тобто, що це дуже радує, тому що ну, це вже ми говоримо про те, що такі стосунки, вони переросли вже в наставницький характер. І бачимо, що дитина має змогу спілкуватися, і пані Оксана стає тою значущою людиною, так, в житті, тобто її сім'я, є оцей такий позитивний досвід стосунків, що є дуже важливим. А з яких саме інтернатних закладів дітей можна буде взяти цього року? Андрій же скаже. Та, бо я про програми фонду такі швидко говорити. А так то в нас стандартно це є діти Бережанська школа, інтернат, і Тернопільський дитячий будинок на Степана Бандери. А також ми залучаємо і дітей з Новосільського навчально-виховного комплексу. Але зазвичай буквально одну-дві дитини беруть з цього закладу, тому що там діти з затримкою психічного розвитку. Відповідно, хоча коли ми з ними працюємо під час наших програм, нормальні діти, ну так якби не знаю, може в них це проявляється десь там через на 5-6 день. Тобто ми працюємо з ними, наприклад, там 2-3 дні, і тоді вони їдуть назад в заклад. Потім ми знову працюємо там через тиждень, знову 2-3 дні. Тобто, ну ми особливої такої з ними проблем не бачимо. Але можливо в сімейному оточенні, можливо, це по-іншому. Мене ще цікавить, як відбувається святкування, оці різдвяні свята саме в інтернатних закладах, аби зрозуміти, що справді для дітей в цей період важливий сімейний затишок. Ну, оскільки наша організація безпосередньо дружить, товаришує з дітьми інтернатних закладів під час свят різдвяних, ми практикуємо поїздки по цих закладах. Тоді, коли вже гость, як сказати, спонсори, вже всі роз'їжджаються по своїх домівках і мають своє життя, то саме ну, волонтери нашого фонду їздять в заклади для того, щоб трохи підняти дух такий святковий тих дітей і подивитися реалії цього життя в інтернаті. То картинка виглядає наступно. Заходиш... Просто емоційно, оскільки ну це ж свята, так весь вся Україна святкує, і важко дивитися, коли діти просто дивляться телевізор. І щоб говорити там про колядки, щедрівки, щоб якісь традиції сімейні. Вони сидять собі там на коридорі, дивляться той телевізор, який десь там висить далеко, і немає тої такої уваги. І дитина навіть не розуміє взагалі, ну що це за свято, ну на ну і так далі. Ну, але це, як то кажуть, породжує те, що в майбутньому вони аналогічно навіть не надають значення святкування, тобто, тому що це все закладається ще з дитинства. Потім ми бачимо дорослих людей, які виходять в самостійне життя, і вони відірвані від цього світу. А відірвані тому, що в них не було можливості жити повноцінним життям, так як всі живуть. І потім дуже важко соціалізуватися, адаптуватися в цьому житті. Їх багато хто не приймає. Вони кажуть, а ти, то ж сьогодні там свято, сьогодні не можна там прати чи ще щось, прибирати. А що справді, тобто як не можна? Тобто для них це звичайний як буденний там день, тому що немає оцих. Тобто в закладі пустота, тільки вони, тому що ну вихователі вони ж мають свої сім'ї, і їм треба туди бігти. А ви отут сидіть, маєте той телевізор і голі стіни,
і дивіться. Ні, звичайно, там дають кутю, там, звичайно. Ну, такі елементарні святвечір є, так, всіх такий. Святий вечір. Але, от але вже... без тих всіх традицій. Так, такі, звичайно, як вечеря. От вечеря прийшли діти на вечерю, поставили їм це все кутю, салати. Тобто замість там, звичайно, картоплі там дали, там, просто щось святкове. Так, щось таке святкове, щоб було. Це не та атмосфера, це їдальня, так, там, де не накрита скатертина на стіл. Прикрашений, немає якогось декору, щоб це відчуття саме такі були святкові. Так, тому важливо брати участь в такій програмі. І, звичайно, що можна зараз звертатися до вас, так, щоб взяти... Доки триває реєстрація. То, що Андрій тоді якраз сказав про те, що окремі сім'ї, там, які дзвонять, там, не хочуть документи готувати, ми завжди стараємося за місяць часу готувати на підготовку, тобто, цих документів. Тобто, реєстрація починається там, якщо в нас зараз... Десь з 15-го, з 20-го листопада, аналогічно до 20-25 грудня. Оскільки там є момент саме в підготовці довідки про несудимість, але я знаю, що багато людей, які працюють на різних роботах, часто роботодавець потребує цей документ. Тому тут нема проблем, тільки треба зробити копію, тому що ми не говоримо про оригінал. Саме довідка, наприклад, від психіатра, це аналогічно. Тільки копії поробити, і потім вже далі, як то кажуть, прийти заяву написати, вже анкету такі видані. Ну, зараз в нас момент відкриті лінії ще до 25 грудня, я б так казала, оскільки все-таки свята у нас починаються з 6-го, так, січня, чи це напередодні, тобто 5-го січня, ще маємо, люди будуть мати тих 10 днів, тому що там можна і терміново замовити там довідку, як приклад. От є ще такий час до 25 грудня. Ще лінії відкриті, що можуть люди реєструватися. І долучатися. І долучатися, звичайно. Окей, наостанок розкажіть коротко про інші заходи, які ще організовує ваш благодійний фонд «Майбутнє сиріт», найближчим часом, які будуть відбуватися. Буквально оцих два дні, вчора і сьогодні, ми вирішили в цьому році видозмінити підхід трошки, не допомога інтернатам, дітям в інтернатах, а саме дітям, які перебувають зараз в будинках сімейного типу. Або матері, які вийшли з інтернатних закладів і мають дітей. Тобто і вчора, і сьогодні в нас відбувається такий акцій, дійство «Аквамиколай». Тобто це відбувається в аквапарку. Діти купаються 2 години, після того святковий стіл і роздача «Миколай» приходить, роздає подарунки. Тобто це вчора вже було, і сьогодні ще буде на 3-ю годину, десь орієнтовно буде 70 дітей і їхніх оцих батьків виховати. Тобто для них робимо таке свято, щоб трошки підтримати цей дух цих батьків, які взяли з інтернату дітей і зараз їх виховують. Це станом на сьогодні відбувається, це до свята Миколая ці події. А також оця акція «Запроси дитину на свята у родину» – це друге. І такий анонс вже коротенький, в майбутньому ми будемо про це може більше вже говорити. Наш фонд започатковує стипендійну програму. Угу. Ось. А більше про цю... Ми маємо час на це. Маємо ще хвилинку. Стипендійна програма. В нас був такий благодійник Євген Глива. Він виділив такі кошти на наш фонд, щоб ми роздавали студентам з числа дітей-сиріт, вихованців інтернатних закладів стипендії імені, його імені. І зараз вже готова програма. Воно вже на нашому сайті фонду «Майбутнє сиріт» є анкета для студентів з числа сиріт. Вони можуть заповнювати і до 15 січня подавати заявки і на цей грант. Зазвичай ми зараз поки що орієнтуємося, все залежить від кількості конкурсантів, але ми орієнтуємося приблизно, що це може вийти 1300-1500 гривень в місяць, якщо ми розраховуємо 15-30 студентів, десь так. Якщо їх буде більше, можливо, трошки це. Ми все-таки, аналізуючи досвід попередніх років, знаючи, як вчаться студенти з числа сиріт, то ми так орієнтуємося, можливо, мати так до 30, найбільше 30 студентів. Але також хороша ініціатива, і, звісно, дякую. Може, поговоримо про неї наступного разу, окрему розмову для цього організовано. Це окремий сюжет може бути. Тож, дякуємо вам за інтерв'ю, дякуємо вам за ту справу добру, яку ви робите. Я нагадую нашим телеглядачам, що у нас у гостях була координаторка програми Ірина Вакалюк, директор благодійного фонду Андрій Назаренко та учасниця програми Оксана Батло. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку!